Медкомісію сьогодні проходить 22-річний черкащанин Микита Гласков. Зараз він на прийомі в лікаря-офтальмолога. Око закриваємо, читаємо з верху вниз по одній букві. Хлопець розповідає, служити хоче в лавах Національної армії і в майбутньому стати військовим. Це перспективна професія, тому що я хочу захищати свою країну. Це престижно. А це на прийомі у терапевта черкащанин Максим Руденко. Каже, його батьки військові, тому в подальшому планує продовжити сімейну справу. Мені подобається, чим батьки займаються. Вони давно вже військовослужбовці і я теж хочу стати військовослужбовцем. Мені подобається ця професія, приваблює сам її розвиток і розвиток української армії. Зі слів лікарки-терапевтки Галини Павленко, кожен призовник має ось таку особову справу, куди записують результати проходження медкомісії. Робляться обстеження кардіограма, аналіз крові, там флюорографія, і тоді висновок пишеться, що він придатний. Лікарка додає, якщо призовники виявляють хвороби, їх відправляють на дообстеження. Галина Павленко пояснює, які є протипоказання до служби в армії. Їх багато, але є ті захворювання, які мають декомпенсацію при фізичних навантаженнях. Протипоказом бронхіальна астма, наприклад, це протипоказ. Є протипоказ, наприклад, виразкова хвороба, якщо це загострення, а вади серця деякі. Міський військовий комісар Ігор Малимон розповідає, в цьогорічному призові є зміни. Зокрема, тепер хлопці можуть служити в Збройних силах України із 18 років. Раніше було і з 18 до 27, але був указ президента, коли за власним бажанням до 20 років йшли і за згодою батьків. Зараз всі з 18 до 27. На сьогоднішній день, по зрівнянню з минулими призивами, то велика кількість мотивованих людей, але дуже велика кількість, які не мотивовані, які не бажають проходити службу в Збройних силах України. Ігор Малимон додав, призовники із вищою освітою служитимуть один рік, ті, хто ж її не має – півтора року. По частинах це Державна прикордонна служба, Національна гвардія України, Збройні сили України та Державна спеціальна служба транспорту. Загалом цієї весни з Черкаської області на службу планують відправити 543 призовники. Перші відправки розпочнуться 5 квітня, додав Ігор Малимон. Каже, призов триватиме до 30 червня. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.